Восьмий день війни на Близькому Сході. Ізраїль повідомляє про ліквідацію очільника повітряних сил Хамасу. Військові поцілили у штаб-квартиру угруповання, з якої бойовики координували власне повітряні нальоти. Також вдарили по терористах Нухби. Це один із ворожих підрозділів, чий кістяк проник до Ізраїлю тиждень тому. Загалом країна готується до затяжної війни на кілька фронтів. Лікарні екстрено переносять у бомбосховище. Докладніше про те, що відбувається зараз в Ізраїлі, розповість Ольга Жидецька. Лікарні Ізраїлю готуються до тривалої війни на кілька фронтів. Пацієнтів зі шпиталів на півночі країни переводять у центр. Лікувальні заклади екстрено обладнують приміщення у бомбосховищах. Так, медичний центр «Рамбам» у Хайфі готує до роботи найбільшу підземну лікарню у світі, здатну вмістити 2000 пацієнтів. Ми чекаємо, залежно від розвитку подій на півночі. Але якщо нам потрібно буде вивезти пацієнтів протягом 8 годин, усі пацієнти будуть тут. Усі пацієнти, персонал, усе повністю захищене. Тим часом ми продовжуємо регулярну медичну діяльність. Сучасний медичний центр з палатами, операційними та запасами усього необхідного розгортають на трьох поверхах підземного паркінгу. На кожному по 20 тисяч квадратних метрів. На стінах розміщені електророзетки, апарати воду та киснепостачання, установки для кондиціонування повітря та медобладнання. У нас є сховище кисню, у нас є сховище бензину, у нас є сховище їжі. Загалом у цьому місці у нас може бути близько 8 тисяч людей у повному обсязі. І ми можемо закрити двері та бути самозабезпеченими протягом 3 днів без допомоги ззовні. Ця лікарня має стати опорним медичним пунктом на півночі у разі збройного протистояння з ліванською Гізболою. Підземний шпиталь захищений від прямих влучань ракет, впливу хімічної та біологічної зброї, витримує землетруси та інші природні катаклізми. Уперше заклад, зведений на пожертви ізраїльських меценатів та уряду, показав себе у часи ковіду. Цей паркінг переобладнали після війни 2006 року, коли, за моїми підрахунками, більше 400 ракет впало навколо лікарні в межах кількох сотень метрів. Пацієнтів треба було зносити терміново. Я анестезіолог. Ми приймали пологи і робили наркоз у підвалах. Це було жахливо. Часи COVID-19 дозволили нам добре натренуватися. Тож усім нашим медсестрам знайоме це місце. Ми навчали їх усі ці роки. І кожен у лікарні знає, яка його роль і куди йому йти. Ми готові до будь-якого сценарію. Як саме розгортатимуться події, поки передбачити складно. Ізраїль стягнув до ліванського кордону танки і важку техніку, а також обстрілює об'єкти Хізболи. Готується наземна операція проти сектору Гази. Вона може розпочатися будь-якої хвилини. Ізраїль дав цивільному населенню автономії 24 години на евакуацію. Натомість лідери Хамасу закликають людей залишитися. Тим часом ізраїльські ВПС цієї ночі продовжили атакувати палестинський анклав з повітря. Понад 6 тисяч бомб та ракет за тиждень фактично зрівняли з землею цілі квартали. Ми б'ємо по наших ворогах з безпрецедентною потужністю. Наголошую, це лише початок. Наші вороги лише почали платити ціну. Я не буду розповідати про те, що ще буде, але я вам кажу, що це лише початок. У Газі повідомляють про понад 1500 загиблих мирних жителів. Окрім того, автономії з населенням 2 400 000 людей загрожує гуманітарна катастрофа, адже Ізраїль припинив постачання води, їжі та електроенергії. Допоки бойовики не звільнять усіх з 150 захоплених заручників. Таку тактику засудили деякі політики. Зокрема, ООН закликає дбати про мирне населення. Нам потрібен негайний гуманітарний доступ до всієї Гази, щоб ми могли надати паливо, їжу та воду для всіх, хто цього потребує. Навіть війни мають правила. Міжнародне гуманітарне право та права людини повинні поважатися. Цивільні особи повинні бути захищені та не можуть бути використані як щит. І всі заручники в Газі повинні бути негайно звільнені. Однак влада Ізраїлю непохитна, і серед громадян високий запит на покарання терористів. До війська скликано 300 тисяч резервістів, армія укомплектована на 130%. Авіакомпанії навіть додали рейсів у суботу, щоб повернути солдатів резерву з-за кордону. Ми не можемо повірити в те, що зробив Хамас. Це не люди. Люди не можуть робити такого. І ми дамо їм відсіч. Тим часом на територіях, які зазнали нападу бойовиків, відкриваються дедалі нові подробиці злочинів. За оновленими даними, у влаштованій Хамасом бійні загинули 1300 людей. Серед них представники 35 країн, зокрема 11 українців. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».